Дуже раді, що ми з Брамом знову повернулися разом до долини після декількох тижнів після того, коли ми приїхали з генератором. І, як ви знаєте, хор Лисенка дуже інтенсивно працював, збирав кошти. І цей список, який пані Оля приготувала, майже повністю, так думати, знайшов це, що потрібно, з обладнання, з ліжок для Долинської лікарні. І нам вдалося з допомогою такого буса протягом дуже довгої поїздки, можу казати, цього разу, бо це трошки для буса було тяжко, але ми в неділю вечором вирушили з Голландії, проїхали Німеччину, Польщу і сьогодні ранком вже прибули в долину. І дуже-дуже раді, все пройшло добре в дорозі і тішимося, що це обладнання тепер зможе використовуватися для Долинської лікарні. Найбільша подяка належить, звісно, хору імені Лисенка, президенту Браму Боссарту, який не тільки головний організатор, який шукав це все, що потрібно. Багато інших також долучилися і назбирали дуже багато коштів, щоб можна було все закупити, що потрібно. That we arrived. So when you drive with such a truck for 1800 kilometers, it's ridiculous, I must say, because on the highway it didn't even drive faster than 50 kilometers an hour. So я розглядаю цю поїздку як якась така пригода молодих хлопців. Звичайно, ми вже в такому віці, де відпочинок це є основним. Ну, але була тяжка дорога, ми змушені були їхати, не перевищуючи швидкість. Тому я щасливий, тому що ми нарешті вже до вас приїхали. From our house to Lynn is 1800 kilometers. But we also took in Hanover another car. Maybe you heard of it already. Це близько 900 кілометрів. І справді це була справді пригода, тому що ви могли почути від Штефана, як ми сюди їхали ще одною машиною, і хто був на двоє водіїв, хтось їхав на бусі, хтось їхав машиною. Машиною, звичайно, було швидше, на півтора години швидше міг хтось відірватися, відпочивати і чекати наступного водія вже на автобусі. Так ми мінялися, так ми їхали сюди. And we met each other 300 kilometers on the road, and everybody could sleep on that way and have another comfortable sit in a better car than this one. But maybe the best thing to say is that it's handy for the nurses and the doctors because більшість цього вантажу це буде допомога як для персоналу, так і для медсестрів, для лікарів, тому що це допоможе їм спростити їхню роботу для дуже тяжких пацієнтів. And it's because we have in our choir, you remember maybe that the choir collected a lot of these things. But not only the choir, I must say, but I'll tell you something більшість, хто долучився до цієї поїздки, до цього вантажу, це, звичайно, наші хористи. І ще певні люди, я розповім їх про це пізніше, згодом. Але багато наших хористів, їхніх членів, їхніх сімей працюють в лікарні. Знають, що потрібно для лікарні, знають, що потрібно для пацієнтів, тому досить серйозно підійшли до цього вантажу і допомогли підібрати ті речі, які дійсно необхідні. But not for a special project, and because we had a special project in Olena, a couple of people connected us and said, okay, that's a great program, can we join you? And one of those clubs is the Rotary from Houghton. Це наше задоволення робити певні речі разом. Це не наш проект, наш спільний проект, і багато хто чує, що є така місія, і багато хто хоче долучитися. І якраз це клуб, це і Ротарі з містечка Хойтен. Вони долучилися і багато чого оплатили і допомогли нам також. Радіємо, що тісна співпраця, яка започаткована ще за Володимира Степановича Гаразда, яка триває з 2009 року, дає свої плоди і зараз. Завдяки цій співпраці, координації, цій дружбі вже втретє
передається вантаж до долини. Вдруге, з трьох разів голландці особисто привезли вантаж. На цей раз на потреби лікарні було привезено лікарняні ліжка, спеціальні, особливі для дуже важкохворих, підйомники, доплери, засоби також для дитячих, стерилізація дитячих пляшечок, пральна машинка для дитячої лікарні, а також сушильна машинка для одягу для дитячої лікарні. Було передано дуже багато медикаментів, засобів гігієни, а також обладнання хірургічного і засобів для проведення операцій. Така співпраця дуже важлива. Щиро подяка і хору Лисенка, а також всім благодійникам з Нідерландів, які долучилися, клубу Хойт з містечка Хойтен, клубу Ротарі, які також фінансово, матеріально і багато долучилися, окрім хору Лисенка, до цього вантажу, до цього приїзду. Коли нас підтримує весь світ, перемога за нами. Слава Україні!